Останні хвилини перед виставою. Актори налаштовуються на одну хвилю, щоб сповна відкрити свою душу і бути максимально відвертими перед глядачами. Польський театр «Брама» в Харкові не вперше, але їх приїзд для мистецького середовища міста завжди подія. Тим більше, серед акторів є українці. Наприклад, Олег Нестеров, студент-лялькар, як він себе називає. Родом із Луганської області, вчився у Харкові, завдяки кастингу потрапив у трупу польського театру. Виставу «Людина як поле бою», з якою приїхали до Харкова, називає пророчою для України, хоч і народжувалась вона 2 роки тому. Дуже відгукається, перекликається. Ми, коли це відбулося, ця ситуація на Україні, то ми здригнулися, що ми зробили тоді. «Людина як поле бою» – це розповідь про війну у людині, у її душі, у її думках і серці. Це розповідь настільки інтимна, що потребує бути серед глядачів, а не на сцені. Війна чекає на мене. Вона хоче, щоб я прийшов. Вона дивиться на мене очима усіх тих людей, які там загинули. Нещодавно вона знову до мене приходила і так дивно сказала: «Де б ти не був, я завжди буду з тобою. Буду в телебаченні, у газеті, у пресі». Спектакль поєднав у собі 2 постановки польського театру – «Жінка як поле битви» і «Газ». Остання створена під враженням від теракту у московському метро. Пісні у виставі схожі на античні, оскільки так звані поля бою перенесені із сучасності в світ боїв Спарти і Риму. Рим, золотий колос, не визнає слабких. Рим, золотий колос, не визнає слабких. Глибокий зміст спектаклю і його філософію глядачі пізнають поступово. Усмішки на обличчях на старті постановки поступово змінюються на вдумливі погляди, а подекуди і сльози у фіналі. Це непересичне явище на територіях, власне кажучи, Харкова. Вистава, яка дуже актуальна на сьогоднішній день. Це те, що відбувається в виставі, ну, воно має таку художню форму, але те, що відбувається в країні, то воно абсолютно відзеркалюється у цій виставі. Тому що я думаю, що це дуже актуальна річ. Просто дуже важко таке якось одразу аналізувати те, що відбулося. Ну, це дійсно подія. Що за дурню ти вигадав? А? Мама померла, її більше немає, розумієш? Немає. Ні, мама тут. Зі мною. Доріс, говориш. Мама померла. Ти мусиш це зрозуміти. Мама не живе. Розумієш? Її більше немає. Не піду я разом на свята. Не буду тебе вранці, розумієш? Мами більше не буде. Ні. Це ти зрозумів. Мама померла. І я також. Я вже 2 роки не живу. Невероятна просто робота, настільки душевна, настільки... Работа, которая переворачивает тебя изнутри. И я считаю, что это нужно показывать всем везде, чтобы люди задумывались, для чего живут они, и что нужно сделать каждому из нас, чтобы мир был лучше, чище, добрее. Актори в спектаклі не грають ролей. Вони умовно поділились на терористів і жертв, матерів і дітей, чоловіків і жінок. Розкриття внутрішньої боротьби – ось їх завдання. А є вистави, які будять щось живе в людині. І оце, я так розумію, це живий театр. І от сьогодні хлопці, дівчата, вони зовсім молоді. Ви бачите, тут немає якихось аксесуарів, тут немає параду, тут немає... Але є істина, те, заради чого існує театр. Це розмова від серця до серця. Це такий живий діалог. Серед глядачів спектаклю були і поляки. Наприклад, пан Рафал потрапив на показ випадково, але залишився у величезному захваті від творчої співпраці польських і українських театралів. Мені впечатлення є огромне, що це так просто живий театр, який показує, що зараз відбувається тут в Україні. Ну і такого
типа идеи надо просто продолжать, и чтобы это почаще только получилось. И спектаклем «Людина як поле бою» режиссер Даніель Яцевич планує тур Україною. Про інші плани польського театру та їх роботу з українськими акторами дивіться у програмі «Театр» на телеканалі «Фора».